Ранок 6 липня, перша година після влучання російської ракети у житловий комплекс у Львові. На подвір'ї перелякані люди у домашньому одязі і у пилу. Домашні тварини тримаються ближче до своїх господарів. Лише одна вівчарка розгублено озиралася, шукаючи власників, розповідає зоозахисниця Оксана Кошак. Вона була в шоковому стані, вона так розгублено поводилась, але дуже чемно йшла за рятувальником, який її вів. Вона дуже чемно пішла до мене в руки. Оксана шукала господарів собаки, але марно, тому й відвезла тварину у тимчасовий притулок. Вона переживала всю дорогу, оберталась, шукала, де вона їде, внюхувалась, напевне, аби запам'ятати дорогу, щоб раптом що повернутися додому. Це власниця Альфи Ольга. На цьому відео вона у перші години після трагедії. Жінка саме повернулася з лікарні у надії, що її матір вижила. Я приїхала назад, і тут вже дізналася, що вона загинула. Сусіди загинули. На даний момент, вроді би, походу, якби я з 4-го поверху одна жила. Альфа тоді вже була у притулку. Ольга не знала, де вона, і дуже хвилювалася. А за кілька днів в одній спільноті собачників побачила оголошення про свою вівчарку. Весь цей час у притулку тварина чекала на свою господиню. Ну, по-перше, вона весь час дивляється в кожну людину. Нюхає, шукає очима, поглядом когось. І Альфа дочекалася. Коли приїхала Ольга, собака від радості ледь не збивала її з ніг. Моя дівчина, так моя хороша. Все. Сюди. Це частинка дому, напевно, якого вже нема, а вона є. Альфа прожила із Ольгою та її матір'ю 10 років. Коли у будинок влучила ракета, вони були в одній кімнаті. Ольга пригадує вибух і як почали падати стіни. Я спочатку пробувала дістати маму з-під завалів. Я намагалася розкопати цеглу, ті уламки, тому що я бачила мамині ноги. Я раптом почула, як вона пищить. Але де вона знаходиться, я не знала. Я не могла зрозуміти, де вона є. За півгодини приїхали рятувальники і витягли із поруйнованої у селі Ольгу та собаку. Вони вивели спочатку мене на частину сходової клітини, що у нас лишилося. І буквально потім через 2 хвилини вони вивели її. Передали мені на руки, в неї сльози були в очах. Альфа провела тиждень у притулку комунального підприємства «Лев». Тут її обстежили ветеринари. Нас її називали Ляля, оскільки ми не знали її справжньої клички. Травм немає явних, в неї є дерматологічні проблеми, тобто і які треба буде з часом вирішувати. Ольга прощається із Альфою, але ненадовго. Забере її, щойно винайме помешкання. Поки жінка живе у модульному містечку. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».